Доброго здоров'я, шановні глядачі! Якщо б мені хтось колись сказав, що за 67 баксів я зможу взяти бездротові класні навушники, котрі будуть грати майже так само, як Sennheiser Momentum 4 за 350, нагадую, то я б сказав, ти якась хвора людина на голову. Але не скажу, бо для цього є Soundcore Q10i. Давайте знайомитися з цими недорогими, але дуже офігенними наушниками. Типова коробка для продукції Anker і така сама комплектація. Нічого екстраординарного, це наушники, кабло і документація. І ось саме тут починається той самий демпінг. Перед ними у мене на огляді були Sennheiser Momentum 4. Можете подивитися десь отут чи тут, у мене якась топографічний кретинизм цими значками. Коротше, огляд був ото нещодавно у нас. І я думав, що після Sennheiser Momentum 4 я візьму оці, котрі коштують $67, нагадую, і подумаю, що це якийсь дешман. Але ні, той самий демпінг починається ось тут. Я беру в руки і мені реально кайфово. І знаєте, я тут навіть не бикував би на те, що тут могла бути проста конструкція, чи надто дешеві матеріали, чи взагалі відсутність амбушури оголов'я. Але ні! Тут не проста система обертів чаш. Якісний матовий пластик з крапленнями глянцю, зручне оголов'я, логічні і ергономічні кнопки, якісний кожзам і навіть складна конструкція. Складна в плані не сложна для ось тих ваших, а ось така складна. Оп! Вона складується. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. З ергономікою абсолютно все чітко, бо вони такі, знаєте, повітряні. Ти їх одягаєш, і вони в тебе на голові без натиску, але при всьому цьому сидять непогано. Тобто, ти можеш багато сидіти, якось я монтував них, дивився фільми, слухав музику, і жодного якогось тиску у мене на голову і на мої вуха не було. Для спорту не найкраще рішення. Серед винесених роз'ємів є USB-C для зарядки та міні-джек 3,5 мм для дротового використання. То є кайф, бо навіть монтувати в них можна без всякої затримки. Але кабла 3,5 мм в комплекті нема. Саме звучання і викликає тут дисонанс, бо ти не розумієш, як можуть наушники за 67 баксів так класно грати. Я вам нічого не скажу про звук, от тупо нічого, бо повірте, він тут офігенний. Лише вам треба знати те, що якби мені сказали, що замість Sennheiser Momentum 4 чи Sony WH-1000XM4 треба буде використовувати ці наушники на постійній основі, то я б сказав окей. Бо настільки тут крутий звук. Ось серйозно. Якщо хочете самі зрозуміти, наскільки він тут крутий, приходьте до нас в магазини. Адреса будуть ось тут зараз написані. Зараз у нас два магазини в Києві і онлайн доставка. І у нас ці два магазини мають спеціальні місця, де ви можете прийти і послухати музику будь-на чому, що у нас є в магазі. Але то таке, якщо мені реально хтось каже, що тут звук поганий, типу я купив, послухав тебе, а звук гівно, то, друже, ти просто глухий. Він тут відпад. З фішок, чого не очікуєш, це мультипоінт, тобто можливість підключення до декількох пристроїв. Особисто я взяв ці наушники разом з Lenovo P1 5G. До речі, прикольний ноутбук, тут і 165 Гц дисплей, останній i7, і 16 дюймів, і він з карбону, коротше, класний. Отут взяв на віндовому ноуті і на оцьому айфоні. Тобто ти слухаєш там музичку, тобі хтось дзвонить, ти нажав відповісти і відповідаєш. В наушниках за 67 баксів це просто нонсенс. Із мінусів я би відмітив те, що тут є шум простої, але іноді він зустрічається навіть в моделях подорожчі, навіть в преміальному сегменті. І оця кнопка Bass Boost, котра тут є для того, щоб підсилювати баси, вона просто не потрібна, бо саме звучання по собі і так має надлишок басу. Мікрофон офігенний, оцінюйте самі. Отже, з мікрофонами абсолютний повний ажур, якість просто феноменальна для наушників за такі гроші. В тихій обстановці ось так він йде. Якщо я виходжу на досить шумну вулицю і намагаюся там поспілкуватися, то я отримую приблизно це. Це також просто офігенний результат. Приготувалися? Тоді вам треба знати, що оці Soundcore Q10i живуть 60 годин. Так само, як і Sennheiser Momentum 4, котрі коштують майже в 6
6 разів дорожче, ніж ці навушники. 60 годин. Заряджаюся за 2 години і, ну, тобто, ти витрачаєш 2 години раз в місяць і слухаєш ці навушники. ANC, звісно, нема, бо, ну, $67. Коротше, це якийсь тупо бред, це демпінг, я не знаю, як це назвати, але Soundcore зробили просто шикарні навушники, просто нереально демпінгові навушники, котрі офігенно грають, вони нормально виглядають, у них якісні матеріали, у них нормально все з чашами, у них офігенно все з автономністю і класно з мікрофонами. І ціна при всьому цьому $67 на момент зйомки цього огляду. Коротше, це щось неймовірне. Я сподіваюся, що ви після того, як огляд вийде, зможете їх собі купити, бо, скоріш за все, їх вже розібрали в той момент, коли я писав сценарій. Бо такі випадки бувають раз на 10 років. Отож, Soundcore Q10i, чи вони також називаються іноді Live 2 Neo, в залежності від ринків, це просто топчик. Не пропустіть. Дякую за увагу і не забувайте, що триває війна, отож підтримуйте нашу армію, всім, чим можете. Дякую, і перемога скоро за нами. Бувайте!